Часом президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю виданню «Бізнес Інсайдер» розповідає, що ж стало причинами, так би мовити, провалу нашого контрнаступу. Зокрема, президент України Володимир Зеленський припускає, що великий контрнаступ ЗСУ влітку 2023 року був приречений від самого початку. Свою думку з цього приводу він висловив під час інтерв'ю Алексу Спрінгеру, передає «Бізнес Інсайдер». Цитую Зеленського: «Росіяни знали, куди ми збираємося атакувати. Звідки вони дізналися, звідки вони отримали цю інформацію, я не можу вам цього сказати. Історія покаже», – заявив Зеленський. Торічній контрнаступ був не таким успішним. Дійсно, ми могли досягти результатів, яких ми хотіли, але не домоглися бажаного результату. Крім того, що Росія заздалегідь прознала, на жаль, про плани ЗСУ, президент заявив, що в деяких проблемах винна Україна. Він також повідомив, що війська не були належним чином оснащені. Та разом з тим, як Зеленський додав, що у контрнаступу був і позитивний бік. Те, що ми зробили, наприклад, на Чорному морі, це було позитивно. Ми створили альтернативний зерновий коридор в Чорному морі і знищили багато підрозділів російського флоту. Це все великий успіх. З одного боку ні, з іншого боку Україна вистояла. Це великий успіх, говорить Зеленський. Також він заявив, що вже є плани українського контрнаступу. Зокрема, так само, як президент України Володимир Зеленський заявив про це і в інтерв'ю Білду. Бачите, і тут ось він говорить та повідомив, що саме брак зброї, брак техніки був ось такими причинами того, що не вдався контрнаступ 2023 року, і сподівається, що цього разу вже буде інакше. І ми також сподіваємося, що наші західні партнери активізуються і будуть надавати нам допомогу в уже ті терміни, в які нам потрібні, принаймні пришвидшиться в Сполучених Штатах Америки. Також багато зараз причин тоді було для важкого цього контрнаступу, але бачимо, що є і ось ця позитивна сторона, дійсно ефективне відпрацювання в Чорному морі, про що говорить президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю «Бізнес Інсайдеру». Каже, це позитивно, альтернативний зерновий коридор. Ми знищили підрозділи російського флоту, ми знищили російські кораблі. Нагадаю, що за підрахунками Страткому ЗСУ 33% Чорноморського флоту Російської Федерації були знищені нашими збройними силами, а можливо вже і більше. Зеленський нагадує в інтерв'ю «Бізнес Інсайдеру» про можливість України використовувати безпілотні надводні дрони для знищення російських кораблів в Чорному морі, де їм не місце. Каже, що це найбільш ефективна робота. Дрони вилітають до своїх цілей посеред ночі, підкрадаються до військових кораблів Російської Федерації і вибухають, створюючи їм величезні проблеми, знищуючи їм і наносячи непоправну шкоду кораблям Чорноморського флоту Російської Федерації. Нагадує «Бізнес Інсайдер», нагадуємо ми, що зупинити ці дрони аніяким чином в усіх своїх спробах росіяни не могли і не можуть. Ці всі спроби неефективні, зокрема через використання кулеметів на їхніх кораблях. І бачимо, що без свого флоту ми знищуємо Чорноморський флот Російської Федерації саме і завдяки ось цим дронам, які модернізовуються. Деякі наші дрони, інші несуть більш потужні і міцні боєголовки, які здатні нанести ще більш непоправну шкоду кораблям Чорноморського флоту. Частину бачення Зеленського успішного контрнаступу в 2024 році також є пріоритизація об'єктів інфраструктури, таких як мости, аеропорти і Керченський міст. Ми дуже хочемо цього, каже президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю «Бізнес Інсайдеру», коли його спитали, чи буде зруйновано цю незаконну зайву конструкцію в Чорному морі в цьому році. Так от, ми цього хочемо, і ми цього дуже хочемо. І наше головне управління розвідки цього дуже хоче. Анонсує, що цього року вже не стане цієї конструкції. В інтерв'ю виданню The Guardian високопоставлені представники головного управління розвідки Міністерства оборони України буквально минулого тижня говорили про те, що не буде цієї конструкції вже до кінця 2024 року. Тобто цього він давно є нашою цілею. Нагадаю, що були успішні атаки вже неодноразово на нього. І бачимо, що росіяни тепер будують залізницю, бо не може в обхід Кримського мосту, бо він не може повноцінно функціонувати і перевозити в тій тонажності вантажі, живу силу і техніку, які міг перевозити до 8 жовтня, зокрема 2022 року, коли він був уперше атакований, і далі потім був атакований
В жовтні 2022 року було підірвано, там нагадаю, що вантажівку, і було закритий рух навіть звичайних транспортних засобів тоді до лютого 2023 року, а рух саме залізницею до травня 2023 року. Також в липні 2023 року ще була одна успішна атака, і відтак потім Росія почала, навіть пам'ятаєте, підтоплювати кораблі, баржі в районі мосту, щоб не допустити до нього підходу морських дронів. Звісно, нам би дуже зарадили у якомога швидшій атаці на Кримський міст і завдяки нашим морським дронам знизу, і завдяки Таурусам зверху, бо там потужні конструкції, хоч вони і розкрадали, але треба така комбінована, масована атака на це міст, щоб вона була успішною і назавжди. Але бачимо, що Шольц поки потирає Тауруси і не поспішає нам їх давати, каже президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю вже виданню Білд, що Шольц боїться ядерної ескалації. Ну ось так, в кожного свої страхи. Але Зеленський також каже, що йдеться не лише про конкретну ціль, не лише про Керченський міст, а й про інші багато об'єктів, які допомагають Росії підтримувати її військові зусилля. Отакий робить він анонс в інтерв'ю виданню Business Insider. Всі кажуть не тільки про Керченський міст, каже український гарант. Йдеться про об'єкти інфраструктури, які є законною воєнною ціллю. Йдеться про мости, йдеться про аеропорти, з яких злітають літаки, які потім бомблять наші позиції та наші мирні міста. Є мости, якими дістається зброя. От саме такий міст в обхід, і намагається зараз і залізницю в обхід збудувати ще й Росія в обхід Кримського мосту через Ростов, Маріуполь до Криму. Це теж, очевидно, наша законна ціль, про це теж говорили в розвідці. Аеропорти, з яких злітають літаки, якими нас бомблять, це законні цілі. Не говорячи вже про те, що вони знаходяться на окупованих територіях України. Ось таке розгорнуте інтерв'ю і з анонсами, і з аналізом для Business Insider, да, президент України Володимир Зеленський. І не лише цьому, очевидно, що на фоні якраз коливань наших західних партнерів, які в Сполучених Штатах продовжуються вже більше півроку, з 20 жовтня, щодо виділення нам 60 мільярдів доларів допомоги, на фоні коливання канцлера Німеччини Шольца щодо надання нам Таурусів, президент України Володимир Зеленський, бачите, просто так масованою атакою дає інтерв'ю західним медіа, які звертаються, очевидно, теж, аби почути зараз нашу позицію. І на фоні того, що росіяни готують свої контрнаступальні дії, принаймні про це попереджає і Зеленський, про це попереджає і розвідка на початок літа цього. Хоча бачимо, що наступальні дії на багатьох, на всіх напрямках нашого фронту Росія і не зупиняла, і не зупиняє. Тому що їхня мета іти далі, у Путіна немає шляху ні назад, ні в бік, бо лише ця війна ще досі тримає його на плаву. Але ми його зупинимо і потопимо, як і кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації. Тоді буде не 33%, а 133% і навіть більше. А президент України Володимир Зеленський дав ще інтерв'ю виданню «Політіко». В ньому він говорить про те, що у росіян є зараз всюди точки впливу. Росіяни мають точки впливу на політику в інших країнах. Вони поширюють свої наративи через ЗМІ. Про це президент України Володимир Зеленський говорить в інтерв'ю виданню «Політіко». У них є свої лобі скрізь, каже український гарант, у Штатах, країнах ЄС, Великобританії, Латинській Америці, Африці. Коли ми говоримо про Конгрес, ви помічаєте, як вони працюють із суспільством у Сполучених Штатах, зазначає президент. За його словами, перепрошую, росіяни процвітають у деформації інформаційного поля, і деякі представники певних медіагруп, зокрема і громадяни США, виступають у ЗМІ з іноді дуже проросійськими повідомленнями. Ну, чого вартує чого вартує член Конгресу, республіканка із крила МАГА, протрампійська, вона фактично пропутінська Марджорі Тейлор Грін, яка каже, що Путін тут прийшов якихось християн захищати, що насправді ми їх знищуємо, а вона каже, напевно, але очевидно, навіть не може до кінця сформулювати, а Путін веде купилась на їхній меседж про священну війну, що його і просуває, це просто жах. От є такі наративи. Окрім того, зачасту ми з вами аналізуємо, розбираємо з нашими експертами купа публікацій західних медіа, в яких йдеться про те, що все пропало, ракет для ППО нема, боєприпасів нема, росіяни мають все живу силу, техніку, авіацію і не лише. І ось ці такі публікації теж завжди, коли на них потрапляєте, дивіться, хто є авторами, чи є це просто колумністи. Почитайте про цих колумністів, на кого, де вони, коли працювали, тому що ось багато, часто дуже є таких вкидів, які фактично, вони додають тому російському диктатору Путіну тоді наснаги відчувати, що буцімто він має сили для наступу, і не лише. Тож завжди треба бути обережними. Ми бачимо, що вже третій рік повномасштабної війни зараз всі країни Європи, всі уряди намагаються боротися із
агентами впливу Росії по своїх країнах, висилають дипломатів, які насправді є просто ФСБшниками і гебістами, висилають ось такі прокремлівські елементи, але вони настільки за роки втравлялися всюди і проникали, що це очищення явно займе не 2 роки, а на нього знадобиться набагато більше. Вони ж і далі сунуть під різними прикриттями і під різними меседжами, мотиваціями. Тож будьте обережні із такими інформаціями і не лише. Ну і на кілька днів тому також інший член Конгресу, Палати представників Конгресу США, сказав, що насправді інфікований сам Конгрес Сполучених Штатів Америки навіть ось цим російським вірусом, тому що від багатьох колег по Конгресу чути часом ось такі проросійські меседжі. Але добре, що більшість є тих представників і Сенату США, і Конгресу США, і урядів країн європейських, які розуміють, що це російські наративи і вміють з ними боротися.